Прем'єр-міністерка Італії Джорджія Мелоні виступила проти застосування зброї, що надається Україні по території Росії. За її словами, НАТО має бути дуже обережним. Відповідну заяву Мелоні зробила в ефірі італійського телебачення 26 травня, коментуючи заклик генсека НАТО Єнса Столтенберга зняти обмеження щодо застосування Україною західних снарядів. Цитую: «Я не знаю, чому Столтенберг сказав такі речі. Я думаю, що ми маємо бути дуже обережними», – сказала Мелоні. У той же час прем'єрка Італії визнала, що Альянс не повинен проявляти слабкість. Як пишуть італійські ЗМІ, слова Столтенберга викликали протест з боку офіційних осіб Італії, яка надає військову допомогу Україні, але побоюється, що конфлікт може поширитися. Виступаючи на передвиборчому мітингу в Неаполі, заступник прем'єр-міністра та лідер антимігрантської партії «Ліга» Матео Сальвіні розкритикував висловлювання Столтенберга, заявивши, що цей джентльмен або перепрошує, або виправляє свої зауваження, або йде у відставку. Ну а міністр закордонних справ Антоніо Таяні заявив, що військова техніка, відправлена Італією, має використовуватися лише всередині України. Ну і тим часом канцлер Німеччини Олаф Шольц також заявив, що Берлін надавав зброю Україні за умови, що вона не використовуватиметься для атак поза межами нашої держави. Коли ми постачаємо зброю Україні, вона насправді вже не наша, а українців. І, як я вже сказав, вони мають право на самооборону. А право на самооборону включає удари по законних військових цілях за межами України, по території Росії. Знову заявив генеральний секретар НАТО Єнс Столтенберг під час сесії парламентської асамблеї НАТО. Він зазначив, що не Росії вирішувати, яким шляхом розвиватиметься Україна та які міжнародні зв'язки вона будуватиме. Війна в Україні сталася не через НАТО. Україна ж незалежна держава, на яку напала Росія, і Україна має право обирати свій власний шлях, включно з тим, у яких механізмах безпеки вона хоче брати участь. Росіяни можуть почати наступ у бік Богодухова і Золочева Харківської області або навіть населених пунктів уздовж Сумської траси з Білгородської області, повідомляють про це аналітики Інституту вивчення війни. Так вони прокоментували заяву Зеленського про те, що окупанти сконцентрували нове угруповання за 90 кілометрів на північний захід від Харкова. Таким чином ворог намагається відтягнути та залучити українські війська до цього району, а також підготуватися до нових наступальних операцій. Речник Державної прикордонної служби Андрій Демченко заявив, що російські окупанти і справді можуть розпочати наступальні операції у Сумській області чи районах Харківської області, що межують із Сумською, щоб розтягнути таким чином та закріпити українські сили далі вздовж міжнародного кордону на північному сході країни. Ну а раніше в ДПСУ заявили, що підрозділи російських окупантів продовжують перебувати поблизу кордону із Сумщиною, проте чисельність цього угруповання є недостатньою для розгортання повномасштабних бойових дій, як це відбувається на Харківщині. У будь-якому разі сили оборони готові до різних сценаріїв. 860 бойових зіткнень відбулося на фронті минулого тижня. Про це повідомили у Генштабі. Росіяни намагаються прорвати лінії оборони на Покровському, Куп'янському, Краматорському та Курахівському напрямках. На Харківському напрямку наші воїни сьогодні відбили атаку агресора у напрямку Липців. Українські підрозділи втілюють заходи з покращення рубежів оборони, на окремих ділянках мають успіх. За вчорашню добу окупанти втратили на Харківщині 191 рашиста, серед яких 63 особи – це безповоротні втрати. Загальні втрати особового складу армії Росії на 824-ту добу повномасштабної війни вже перевищили 502 тисячі. Ну і давайте ми подивимося на загальні втрати окупантів за 824 дні повномасштабного вторгнення Росії.